Від початку російського вторгнення в Україну Львівщина прийняла на своїй території вже близько 500 тисяч вимушених переселенців. Аби допомогти їм та забезпечити усім необхідним, на території області відкривались гуманітарні штаби, де волонтери видавали усе необхідне – їжу, одяг, житло. Зараз більшість гуманітарних штабів Львова припинили своє функціонування. Єдиним досі діючим залишився гуманітарний штаб на вулиці Генерала Чупринки, 71. Він функціонує з 25 лютого, другого дня повномасштабної війни. Тоді, у перші дні вторгнення, наплив людей був шаленим. Однак тих, хто був готовий допомагати, теж було чимало. Сьогодні ж людей стало прибувати менше, тому волонтери почали більше орієнтуватися саме на внутрішньо переміщених особах. Паралельно вони також відправляють допомогу нашим бійцям на фронт. До слова, 95% волонтерів цього штабу – теж вимушені переселенці. Також щотижня штаб передає допомогу пораненим військовослужбовцям, які зараз знаходяться на лікуванні у лікарнях Львова. Тому потреби штабу зосереджені зараз на цьому. Небайдужі жителі Львова та області можуть приносити шкарпетки, зубні щітки, інші засоби особистої гігієни, печиво, фрукти та інші необхідні речі за адресою вулиця Генерала Чупринки, 71. Усю цю допомогу волонтери передадуть безпосередньо нашим пораненим захисникам.